Вони віддали за наші світанки найцінніше, що мали – своє життя. Понад сотня героїв із Дрогобичини назавжди поповнила лави небесних військ та стали ангелами. На спомин про подвиг захисників, життя яких обірвала війна, починаючи з 14-го року, у Дрогобичі відкрили алею пам'яті. Авторкою ідеї та дизайнеркою проекту є дрогобичанка, художниця Христина Соломчак, у якої війна забрала двох найдорожчих людей – чоловіка та рідного брата. Десь на початку осені до мене звернулися з питанням, що можна зробити такого, щоб не ставити оці стандартні банери. Ну, тому що з банерами в нас було... Проблема була в тому, що банери вигорають. Банери – це ну, якось недостойно, на нашу думку, було. І що з ними потім робити? Куди їх? Коли прийде той час, що їх можна буде викидувати? Ну, і як взагалі можна викинути фото, навіть якщо цей банер вигорівши, як його можна викинути, коли там фото загиблого воїна? Тому ми вирішили, що це має бути алея в формі арки. Металеву конструкцію, яка склала основу 42-метрової арки пам'яті, виготовив на власній кузні ветеран війни Леонід Федевич спільно із своїми синами. Арка символізує незламність духу українських воїнів та покликана стати сакральним місцем, де кожен свідомий мешканець складе молитву, порине у роздуми та вчергове подякує захисникам. Закликав Тарас Ярославович, показав малюнок, який намалювала Христина Солончак, скаже, зможете таке зробити? Ми сіли так, подумали, ну, напевне, що зможемо, беремося, ми це зробимо. Старший син Андрій мене розробляв саму конструкцію, весь його дизайн, ну, а молодший син Михайло, він більше такий, він коваль, сам професійний коваль, він це все більше, тут більше його рук, чим кого-небудь. Відкриття алеї пам'яті з військовими почестями та спільною молитвою відбулось у перший день березня. Подія згуртувала духовенство міста, представників влади, небайдужих містян, а також сім'ї і родини загиблих героїв. Дуже добре зробили, дуже гарно зробили, дуже гарні фотографії. Я думаю, що це буде пам'ятка для майбутнього покоління нашого, які будуть пам'ятати наших воїнів. Ну, звичайно, я думаю, що це є хороша ідея, тому що це буде пам'яттю. Ми не повинні забувати наших воїнів. Прийшла я до чоловіка, протитанкова ракета потрапила в машину. Він займався евакуацією поранених і так трагічно загинув. Шукали його, ну, чекали його тіло 4 місяці, охоронили на самому день народження. Для нас не треба, напевно, більше нічого. Просто, щоб пам'ятали і шанували. Молодці, дуже зробили, дуже гарну справу. На металевій конструкції алеї розміщені світлини 132 полеглих героїв – вихідців Дрогобицької громади. Кожна світлина має QR-код, перейшовши за яким, відкривається біографія полеглого захисника – так званий електронний пантеон героїв. Уся конструкція довговічна. Фотографії є надруковані на нержавіючій сталі. Це є ультрафіолетовий друк, який запікається. Він стійкий, він не буде вигорати, він стійкий до пошкоджень. Тобто це вже є така ціла споруда, можна сказати. Ну, тобто воно є довговічне. Окрім світлин воїнів, алея пам'яті декорована вишиваним металевим орнаментом та доповнена голубами, які світяться у темну пору доби та символізують душі полеглих захисників. Ця алея слави повинна всім нам нагадувати про те, що ми живемо і маємо право ходити на роботу, маємо право виховувати дітей, маємо право жити в цьому місці завдяки воїнам, які полегли за нашу Україну. Що важливо, на реалізацію масштабного проєкту пам'яті не витрачено жодних коштів із місцевого бюджету. Власними пожертвами долучились до доброї справи небайдужі дрогобичани, підприємці міста та працівники мерії. Фінансування робіт проводилось через фонд родини Веселого, який доклався ще й до брукування алеї пам'яті. Тож сакральне місце належно облаштоване. Я прийшла до сил. Він весь час мені казав, мам, все буде добре, я прийду в відпустку, піду в гори, я вас всіх поведу в гори, не можу змиритися. І якщо гинуть такі, як він, то я не знаю.
пам'ять – це дуже важливо. І ці люди, які загинули, вони віддали найцінніше в своєму житті – це життя за нас, за наше майбутнє, за нашу Україну. І дуже дякую. Дякую за таку, що тут наші рідні. І завжди ми будемо мати можливість прийти, навіть помолитися, згадати. До світлин захисників у день відкриття рідні поклали квіти та лампадки, а усі присутні склали молитву. Місце пам'яті тепер буде щоденним нагадуванням, якою ціною виборюємо перемогу. Я би хотів подякувати тим людям, які здійснили цей проект. Це Христя, тому що вона вклала все себе повністю. Вона віддалася тому проекту сповна. Я розумію, вона робила для всіх наших друзів, побратимів, для наших хлопців, для свого чоловіка, для свого брата. Для того, щоб ми могли пам'ятати, чому ми можемо сьогодні жити під спокою, під тим небом, який над нами є мирним, над нами. Але в Україні це є страшна війна, яка продовжується і яка зараз ще забирає життя. Не забути, не зачерствіти серцем та кожен на своєму місці підтримувати фронт. Цього понад усе хотіли герої Алеї пам'яті, очі яких тепер щоденно дивитимуться й світлин кожному перехожому у вічі.